Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Відбулося закрите засідання Верховної Ради України. Власне, сьогодні з'ясуємо, наскільки продуктивно і ефективно попрацювали народні депутати. Гість програми Іван Стойко, народний депутат України. Пане Іване, доброго дня. Доброго дня. Пане Іване, знаємо, що одне рішення є – це створення тимчасової слідчої комісії, яка з'ясує обставини тієї трагедії під Іловайськом. Власне, почули ви інформацію від представників силових відомств, від Служби безпеки України, від Міноборони. Не перші особи були, тим не менш виступав також прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Власне, наскільки от ваша оцінка об'єктивна, ви сьогодні попрацювали? Знаєте, закрите засідання, воно має свої нюанси і все неможливо розголошувати, але те, що можна, я скажу. По-перше, у нас вчора комітет засідав з питань національної безпеки та оборони. Ми довго обговорювали ситуацію, і сьогодні фактично те, що ми вчора почули, ми обговорили вже на закритому засіданні саме Верховної Ради. Якщо говорити коротко, то була доведена та інформація, яка є на сьогоднішній день, і, в принципі, те, що повинна робити Україна і наші силові структури завтра. Тому що ситуація непроста, ситуація дуже складна. І те, що Путін говорить про якісь перемовини, про мир чи перемир'я, я особисто в це не вірю, тому що неодноразово заявлялось, а робили саме Росія те, що їм подобається і те, що вони хочуть сьогодні з Україною зробити. Тобто, план припинення вогню від силовиків, їхній фаховий аналіз. Що вони думають з цього приводу, відносно тих позицій, які були озвучені? Сім позицій, сім пунктів. Ну, якщо говорити про позиції, справді силовики сьогодні готуються до наступу російських збройних сил, фактично, не найманців, як ми говоримо, терористів, тому що є їх уже в Україні не тисяча, не півтора, не дві, а понад 6 тисяч. Ми повинні це розуміти, це велика структура, яка знаходиться на території України, військова. Окрім того, навколо всього периметру кордону не 30, не 15, а 48, біля 50 тисяч саме російської воєнної потуги. Це солдат регулярної армії, ну і сотні бойових одиниць, включаючи літаки, гелікоптери і таке інше. Відносно кадрових рішень, сьогодні не було, знаємо, ще ніякого кадрового рішення, але звучало в залі відносно перспектив роботи міністра оборони, наприклад, ГЛТР? Ні, таких пропозицій не було. Були інші пропозиції, були пропозиції проведення воєнного стану і про комісію, яку ви сказали, що ми дійсно її сьогодні створили. Вона буде працювати, я думаю, наступного тижня перше засідання буде, і ми спробуємо розібратися, що там трапилося, що сталося саме під Іловайськом. Із атмосфери в сесійній залі зрозуміло, що депутатський корпус готовий йти на запровадження воєнного стану. Звісно, це прерогатива президента України, глави держави, але рішення, тим не менш, ухвалює парламент, депутатський корпус. Так, звичайно, рішення ухвалює парламент після указу президента. Але так як сьогодні відсутній президент, він знаходиться саме в Великій Британії, в Уельсі, разом з міністром оборони, до речі, якого не було сьогодні, зрештою, не було керівника Генерального штабу, тому що він безпосередньо на території АТО на Східній Україні, і я думаю, що доречно він там повинен бути, там його ставка головнокомандувач. Але якщо говорити про воєнний стан, то буде в понеділок, мабуть, відбудеться нарада фракцій, знову ж таки, голови парламенту, і безпосередньо з президентом, і тоді будемо обговорювати, яка ситуація на той час буде. Якщо буде наступальні рухи Російської Федерації, я не виключаю цього, я не виключаю, що в цей час вони йдуть вже, і тому я думаю, що доведеться говорити про воєнний стан і вводити, якщо вистачить голосів, і я думаю, президент це теж розуміє. Якщо йти за формальною юридичною процедурою, то зрозуміло, що воєнний стан і вибори провести одночасно неможливо, але депутати деякі кажуть, що є варіанти, тобто треба внести зміни до законодавства. Сьогодні, ви знаєте, говорити про вибори, про воєнний стан трошки недоречно. Я говорю би так, якщо вибори мають відбутися, вони відбудуться, але якщо буде загроза втрати взагалі державності, то ні про які вибори ми не повинні говорити. Ми повинні захищати державу, яка називається Україна, її території. Воєнний стан і повна мобілізація. Абсолютно правильно. І тоді ми всі підемо
захищати свою батьківщину. Іншого не дано. Яких сигналів ви особисто очікуєте, оскільки представляєте і профільний парламентський комітет з питань національної безпеки та оборони від саміту НАТО? Союзник Україна, такий статус може бути сьогодні озвучений? Ну, союзник Україна – це статус саме поза НАТО. Ми надіємося, що буде закріплений за нами такий статус при поїздці президента до Сполучених Штатів, яке має відбутися після 15 вересня. І я думаю, що воно так буде, бо сьогодні і Сенат, і взагалі Обама вселяє надії про те, що ми отримаємо цей статус. А стосовно НАТО, то тут ми можемо стати таким особливим партнером. І я думаю, що сьогодні будуть конкретні рішення по допомозі України, саме нашій державі. Які вони будуть, ми побачимо після завершення цього саміту. Там справді зараз знаходиться велика делегація українська і надзвичайний саміт, тому що він проходить в надзвичайних подіях в Європі, які відбуваються на сході України. Є агресор, є країна, яка захищається, тобто агресор Росія, ми захищаємось, і НАТО реагуватиме на це. Яким чином ми побачимо підсумкові документи? Я маю надію, що ми будемо отримувати допомогу саме озброєнням, тому що воно нам сьогодні було б доречно. Про допомогу військову саме, маю на увазі регулярних сил НАТО, сьогодні не йдеться. Не тільки озброєння, але й персонал, яка допомога може бути? Що може прозвучати? Ми говоримо про озброєння наразі. Тільки озброєння? Поки що не звучало, що саме будуть військові тут, на нашій території. Мова йде про прикордоння українське на заході, це східноєвропейські держави, тут буде посилено, саме Прибалтика, Балтійські держави, Польща, будуть, я думаю, буде рішення саме посилити тут присутність натівських сил, але нам було б важливо, якби ми сьогодні отримали підтримку саме, про що я казав, вже озброєння. Міжнародна підтримка у вигляді санкцій. От напередодні прозвучала інформація, офіційна позиція Франції, проект «Містраль», договір є, але зрозуміло, що не постачатимуть «Містраль». Так, договір є. Але Чехія, Словаччина не зовсім послідовні. Такі країни, вони заявляють про те, що вони можуть блокувати міжнародні санкції. Я думаю, що якщо будуть домовленості по санкціях, а вони вже є попередні, Європейська комісія фактично на доручення керівників держав Європейського Союзу це питання вже вирішила. І найближчим часом будуть прийняті, скажімо, той третій на вищий рівень санкцій, про які ми завжди говоримо. Це подвійні товари, блокування, це фінансовий сектор, це кредитування і, звичайно, новітня техніка, зокрема і технології, які стосуються буріння, нафти, газу, таке інше. Якщо говорити про взагалі взаємовідносини, то сьогодні Європейський Союз чітко сказав, що Росія є агресор. До речі, сьогодні звучало, начебто ОБСЄ не визнає. ОБСЄ вчора визнало, що є агресія зі сторони Росії, і ті, скажімо, постріли, які щодня ми бачимо, чуємо в Україні, врешті-решт визнала Організація з безпеки і співробітництва в Європі. І ми вважаємо, що ця інформація дійде до тих країн, які лояльно до цього ставились. І я думаю, що Чехія чи Словаччина будуть виступати в одному руслі з європейськими країнами, а не, скажімо, гальмувати той процес, який сьогодні йде. Стосовно «Містралі», це справді радує нас усіх, тому що Франція до останнього часу говорила, що підписані вже угоди і вони змушені продавати. Вчора президент Оланд сказав, що буде призупинена саме поставка першого вертолонісця «Містраль». Пане Іване, відносно того, що напередодні було презентовано в Кабінеті міністрів, сьогодні це озвучив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в залі засідань, під час закритого засідання, план відновлення країни. Дехто з депутатів каже, що це передвиборча програма Арсенія Петровича, тому що він збирається йти на вибори. Тим не менш, наскільки цей план він є реальним? Тому що можна розписати попунктно, але фінансів немає для цього. Скрутно в країні. Звичайно, скрутно, але той план, який є, він, до речі, при мені є,
Я переглянув, він є стислий, короткий, не такий на 300 розлогий чи 500 сторінок, як це писали попередники. Він є реальний справді, бо ми дійсно повинні пережити зиму в тих умовах, які є. Енергоносії найважливіше, електроенергія, ну і, звичайно, зарплати і пенсії. Ми по доповіді Арсенія Петровича зрозуміли і почули, що серпень виконаний саме по надходженню наповнення бюджету, і думаємо, що в наступні місяці він теж буде виконуватися. Міняти треба країну, звичайно, що коли ми говоримо про асоціацію, про ту угоду, яку повинні ратифікувати найближчим часом. Це ключова позиція, до речі. Це ключова позиція, і я думаю, що тут є ті механізми закладені покрокові, які ми повинні виконувати. Тут ніяких жодних складнощів немає, просто-напросто будуть люди відповідальні. Я думаю, що найближчим часом Кабмін буде приймати ті рішення, постанови, які буде затверджувати і парламент при необхідності. І хотілося б, щоб ця програма була втілена в життя, якщо ми хочемо жити за європейськими зразками і справді наближаємося до Європейського Союзу. Іншого не дано. Треба модернізувати країну, зробити все, аби українці себе почували безпечно, щоб Збройні Сили були надійні, щоб ми не просто працювали на тих старих, скажімо, підприємствах, не оновлюючи саме виробництво. І я думаю, що ми сьогодні будемо робити все, аби Європейський Союз та спільнота, до якої ми прагнемо, побачили, що Україна справді прагне і буде робити переміни. Ще одне запитання на завершення. От ми часто чуємо від ваших колег те, що Міноборони має продукувати ті ідеї, які депутатський корпус має схвалювати. Тобто законодавчі ініціативи від них, тому що вони спеціалісти, фахівці, а парламент вже розглядає в профільному комітеті, до речі, да, а потім вже ухвалює. Так сьогодні прозвучали такі ініціативи, що треба ще зробити? Так ми, до речі, вчора на комітеті нагадували і говорили міністру оборони, всім силовикам, які були, давайте, що вас турбує і що необхідно найближчим часом, подавайте законодавчі ініціативи, ми будемо приймати, тому що тут є компроміс, консенсус і є більшість для цього. Угу. Звичайно, що багато ми вже прийняли, але по необхідно, по мірі надходження ми будемо все приймати для того, аби захистити нашу країну. І нас почули, я думаю, сьогодні ми про це говорили теж. Угу. І тут буде взаємо така співпраця величезна. Я думаю, що питань до сьогоднішнього дня не було. І ми будемо працювати дійсно в тісній такій, як кажуть, діалозі тісному, аби українці відчули, що врешті-решт у нас є армія, що ми можемо захиститися від агресора, саме від путінської Росії. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Іван Стойко. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.